Хмельницькому попрощалися із 46-річним військовослужбовцем. Очне чи онлайн? Як освітні заклади Хмельниччини підготувалися до нового навчального року? Позашкільна освіта. У якому форматі заклади мистецької освіти Хмельницької тергромади працюватимуть з 1 вересня? До повномасштабного вторгнення російських військ на територію України Василь Романюк був підприємцем, розповідає двоюрідна сестра загиблого Людмила. Він мав своє підсобне господарство, він займався, в нього дуже великий був питомник на собак, прекрасний був брат у мене, дуже добрий, дуже розумний, завжди допомагав нам усім. Завжди підтримував нас у всьому. Василь був справжнім патріотом своєї батьківщини, каже сестра загиблого. З перших днів він сказав, що я тільки піду захищати нашу країну, тому що це мій поп, так я повинен виконати свій обов'язок. Ми йому казали: Вася, може ти одумаєшся? Ні, і над ніхто мене не спинить, і над ніхто нічого мені не може сказати, я йду. Веселий, щасливий, не прощався, тому що ми споживали морозиво, як так, Вася, ми тебе чекаємо вдома і все. Дзвонили, все було добре, і тут отака трагедія. Світла, добра людина, яка була задоволеним життям. І спілкувався з нами, підтримував родину. Василю Романюку назавжди 46. У міській ритуальній службі загиблого відспівали військові капелани. Упокой, Господи, душу спочилого раба Твоєго. У загиблого залишилась мати та сестра. Поховали Василя Романюка в Хмельницькому на Алеї Слави. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький. Станом на 30 серпня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинуло 47 550 російських військових. Противник втратив 1954 танки та 4294 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1079 артилерійських систем та 282 реактивні системи залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 234 літаки, 204 гелікоптери та 196 крилатих ракет. За 188 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. Із 1212 освітніх закладів Хмельниччини 698 або ж 65% готові до очного навчання, розповів на брифінгу начальник обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. За його словами, ці заклади мають укриття, і комісія ДСНС рекомендувала їх до навчання офлайн. Укриття мають мати два входи, мають бути обладнані санвузлом, має бути світло, мають бути забезпечені теж і продуктами харчування, і водою. Це все враховувала комісія в своїх висновках. У нас була потреба коштів на ремонт укриттів близько 50 мільйонів по території Хмельницької області. І 34 мільйони було передбачено саме з обласного та з місцевих бюджетів. Заступник начальника обласної військової адміністрації Володимир Юр'єв розповів, із 60 громад Хмельниччини повністю готові до офлайн навчання 8. Це територіальні громади Новодуноєвецька, Гуківська, Солобковецька, Китайгородська, Полонська, Красилівська, Слобідко-Кульчаєвецька та Кам'янець-Подільські територіальні громади. У 22 громадах 80% закладів готові до офлайн навчання. У 9 громадах 50% закладів. У 4 громадах Судильківська, Михайлюцька, Гвардійська, Улашанівська, де заклади повністю працюватимуть в дистанційній формі навчання. За його словами, до 12 вересня комісія ще виїжджатиме в ці громади та ще раз обстежить, чи немає технічних можливостей хоча б частково розпочати освітній процес офлайн. Директорка обласного департаменту освіти Дар'я Басюк розповіла, школярі навчатимуться в різні зміни, так само працюватимуть позашкільні заклади, і це навчання буде перемежовуватися із дистанційним. Будемо зміщувати тривалість канікул і також з проблемами, які передбачаються в опалювальному сезоні. Відповідно, не виключено, що інтенсивність навчального процесу буде збільшена. Будемо пропонувати шестиденний робочий тиждень. Кожна територіальна громада буде приймати рішення індивідуально. Заступник Хмельницького міського голови Михайло Кривак каже, за літні місяці готували заклади освіти до офлайн-навчання. На це витратили понад 15 мільйонів гривень. Та яку форму освітнього процесу обрати, вирішують батьки. Каже, опитали батьків, їх третина за очну форму навчання, третина за змішаний формат, решта за дистанційне навчання. Михайло Кривак каже, із 121 закладу освіти Хмельницької громади в 94 за рекомендацією ДСНС –
можна навчатися офлайн. Стосовно першачків, то вони всі 1 вересня сядуть за парти в освітніх закладах своїх, сусідніх чи в укриттях, каже заступник міського голови. Навчити писати, читати, лічити, тобто базових компетенцій, які діти здобувають у школі, надзвичайно складно за допомогою дистанційних технологій, тому ми створюємо умови для того, щоб усі першокласники могли вчитися у закладах освіти. За його словами, працюватимуть і 34 із 54 дитячих садків громади в місті та в селах. А от школи в селах працюватимуть більше дистанційно, бо у половині немає укриттів. Для тих закладів, які не мають укриттів, готується проект по будівництву простих укриттів. Ми плануємо таке укриття збудувати для одного із закладів дошкільної освіти. Це просте укриття залізобетонних конструкцій. Якщо цей досвід буде позитивним, можливо, він буде поширений. Щодо підручників для школярів, яких змінена програма навчання, то виконувачка обов'язків директора департаменту освіти розповіла. Освітніх програм 5 класів. Дійсно, ви знаєте, що на рівні держави підручники ще не надруковані, тобто в процесі друку, але є повністю доступ електронних версій. Можемо забезпечити користування електронними посібниками, підручниками під час уроку. Тринадцятирічна Ангеліна Бенюк прийшла на прослуховування до Хмельницької школи мистецтв. Розповіла, співає змалечку, для себе обрала хоровий клас. Мені подобається більше співати такі якісь стародавні пісні, класичні. І бабуся моя теж співає класичні. Хоровому співу Ангеліну навчатиме диригентка Лілія Гладюк. Вона ж і оцінювала голосові дані майбутньої вихованки. Я думаю, що дівчинка адаптується швиденько, хоч і сором'язлива, але діапазончик хороший дитини. Ну, будемо працювати. Мама Ангеліни Бенюк Наталія пише заяву до вступу, каже, задоволена, що співу її доньку навчатимуть в офлайн-форматі. Дистанційно співом займатися – це дуже важко. Це вже, напевно, професіонали, і то, напевно, їм важко. А діти поки навчаються, звичайно, потрібно, щоб їх вчитель слухав, і потрібно з дитиною контакт мати напряму. Тому, звичайно, ми за те, щоб ходити офлайн. Диригентка хорового класу Хмельницької школи мистецтв Лілія Гладюк розповіла, має досвід викладання онлайн. Та офлайн, каже, діти краще засвоюють науку співу. Очне навчання – це не порівняти ні з чим. І діткам в основному, наприклад, на моєму предметі, дуже набагато краще сприймати все те, що я кажу, ніж дистанційно. Схвалює очне навчання і директор Хмельницької школи мистецтв Альбін Тарчевський. У нас є зал, у нас відбуваються регулярні концерти, інші якісь культурно-мистецькі акції. І в онлайн-режимі, цього зробити не можна. І, на мій погляд, не можна дитину навчити, онлайн грати на скрипки, і ще якісь речі робити цікаво. Тим більше, коли це молодші класи. До очної форми навчання, розповів Альбін Тарчевський, готувалися заздалегідь. Зокрема, каже, дооблаштовували сховище. Наявність повноцінного укриття – одна з головних умов, за якою визначали, як працюватиме заклад мистецької освіти, розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Каже, за висновками спеціальної комісії, онлайн займатимуться вихованці художньої школи, школи іконопису «Нікош» і музичної школи номер 1 імені Миколи Мозгового міста Хмельницького. Всі інші заклади або мають власні бомбосховища, які дають можливість при піковому навантаженні забезпечити укриття для учнів і викладачів шкіл, або є поряд сховища, які відповідають усім нормам, і відстань до них менше, ніж 500 метрів. До викладання онлайн митці Хмельницької художньої школи поставилися з розумінням. Такого досвіду набули ще під час карантину, усі підготовлені і готові працювати, розповіла директорка закладу Лідія Нікітюк. Досвід викладачів є вже достатній, були проведені не одно методичне заняття з роботою в режимі онлайн, напрацьовано багато матеріалів для роботи онлайн. Порядок роботи онлайн викладачка Хмельницької художньої школи Наталія Павлович визначила, розповіла, разом із дітьми. Каже, всі заздалегідь готують усе необхідне до заняття. Далі Наталія працює за власною технологією. В них на екранах видно мій комп'ютер, і я малюю за допомогою графічного планшету те, що пояснюю їм якесь певне завдання, малюю на екрані.
їм показую це все, тобто, виходить, наочно, так якби на дошці я це малювала їм, це дуже, мені здається, їм зручно. Тому що вони бачать, що потрібно, і крім того, на відміну від дошки, я можу ввести колір, і коли ми працюємо з роботами кольоровими, я вже відразу показую, який колір і як змішати. Стартують заняття у закладах мистецької освіти Хмельницької тергромади з 1 вересня. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Дитячий світ у Хмельницькому хочуть реставрувати. Хто і чому виступає проти? Втричі зріс попит на ветеринарно-санітарні паспорти та чіпи для тварин у Хмельницькому. У відділі жіночого одягу і білизни підприємиці Олени Антонюк товару на десятки тисяч, каже Олена. Щоби забратися зі свого робочого місця, їй треба все посортувати і скласти та демонтувати всі стійки, полиці і вішаки. Ми з'ясували, це кожному з нас обійдеться в 20 тисяч. За її словами, підприємцям не стільки шкода 20 тисяч на демонтаж, скільки вони бояться втратити робочі місця. І тому підприємці просто п'ють заспокійливе, всі хвилюються, закупляти товар чи не закупляти. І взагалі ніхто не може зрозуміти, що відбувається. Залишити торгові місця треба через капітальний ремонт, який мають проводити на першому поверсі дитячого світу, де оренда за квадратний метр корисної площі дорожче, ніж на другому, каже підприємиця Любов. Оренда в нас не маленька. Якщо порахувати квадратний метр там без ПДВ, без тих 20%, на даний час в мене виходить 368 гривень, не рахуючи комунальних і всі відшкодування. Я тут стою вже 23 роки і ніколи не робила ремонт. А зараз таке час, війна, і ви хочете робити ремонт. Реконструкцію в дитячому світі робитимуть, розповідає заступниця директора Хмельницького департаменту інфраструктури Наталія Вітковська. Конкурувати нашому сьогоднішньому дитячому світу як торговельному центру в місті Хмельницькому з такими чудовими торговельними центрами, які є навкруги, майже неможливо. Тому підприємці мають зменшити своє хвилювання, переїхати на другий поверх. Ми гарантуємо, що ніякого продажу дитячого світу немає, не планується і не буде. Як довго ремонт триватиме, Наталія Вітковська термінів, каже, назвати не може. Розповідає, підприємці зможуть повернутися на свої робочі місця, якщо після ремонту їм підійде оплата оренди з урахуванням затрат на реконструкцію. Каже, проводитимуть капремонт коштом підприємства балансоутримувача. Із її слів, в торговельному центрі до повномасштабної війни планували встановити скляні вітрини модулі. І в угодах, укладених з підприємцями після аукціону, є пункт про відшкодування орендарями їхньої вартості. Голова ради профспілки підприємців Надія Кнець каже, підприємці, крім оренди, платять за світло, тепло, прибирання, встановлення лічильників, дверей, сигналізації, а скляні модулі коштують від 70 до 100 тисяч гривень. Ці підприємці дають мінімум місяць по 500 000 гривень прибутку в міський бюджет, і його немає смислу продавати. Це курочка, яка несе золоті яйця. Але ж вона не може курочка нести по 3 золотих яйця. Проекти підприємцям не показують. Терміни, які буде проводитись ремонт, не показують. Хто буде проводити ремонт, не показують. Нічого не показують. Із її слів, додаткові пункти угоди неправомірні, як і вимога звільнити робочі місця протягом 3 днів. А саме такі оголошення розвішали в 10-х числах серпня на кожному відділі. При такій інфляції 35% щомісяця, при таких затратах, які підприємці затратили на аукціон, при таких договорах, що їх неправомірних договорах повключили договори, такі пункти, які не відповідають закону. Просимо провести позачергові сесії міської ради, це питання визнати на розгляд, його, ці конфлікти вирішити, скажімо, полюбовно і з участю підприємців на цій сесії. Чи дослухаються до підприємців, каже Олена Антонюк, невідома, бо на їхні звернення депутати міської ради досі не відповіли. Підприємці кажуть, коли депутати не підуть на зустріч, відстоюватимуть своє право на працю на своїх торгових місцях у суді. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Втричі зріс попит на ветеринарно-санітарні паспорти міжнародного зразка та чіпи для тварин у Хмельницькому. Про це розповів заступник начальника Хмельницької міської державної лікарні ветеринарної медицини Дмитро Романець. За його словами, цьогоріч вони оформили 1200 паспортів для тварин. Леонід Гриньков привіз до ветлікарні свою підопічну Біму. Чоловік розповідає, що хоче чіпувати тварину, бо готує її до поїздки в Німеччину, куди виїхала власниця собаки. Хочемо відправити його взагалі за кордон. Собачку хочемо прочіпувати і відправити за кордон. Забрати хоче її туди з собою, бо сумує за нею.
Богдан приїхав з Красилова до Хмельницького, щоб зробити кішці Варварі та псу Марлі ветеринарно-санітарні паспорти. Це тьощина кицька, а це мій собака, мій улюбленець. Я його взяв ще маленький, місяць йому було. Жінку я відправив з тещою і з дитиною за границю. Я кицьку відправляю, а на всякий випадок роблю для собаки теж документи. Я чіпував і собаку, і кицьку, і тепер буду документи робити. Начальник Хмельницької міської ветеринарної лікарні Костянтин Завроцький розповідає, що для перетину кордону з країнами Євросоюзу тварину потрібно чіпувати. Зараз вертаються всі умови виїзду за кордон до того, що як було. Тобто це обов'язково паспорт міжнародний, чіп. Євросоюз, титри антител на бешенство, на сказу обов'язково. Тобто кожна держава має свої вимоги перетину кордону. Ветеринарно-санітарний паспорт міжнародного зразка роблять лише чіпованим тваринам. Вартість чіпа від 300 до 350 гривень коштує. Його продають, ставлять, записують в базу даних і тоді людина йде оформляти паспорта міжнародні. До Хмельницької міської лікарні ветеринарної медицини на день в середньому звертаються 15 бажаючих оформити ветеринарно-санітарні паспорти міжнародного зразка, каже заступник начальника Хмельницької міської державної лікарні ветеринарної медицини Дмитро Романець. З 1 січня по даний період цього року було видано 1200 ветеринарно-санітарних паспортів на тварини. За аналогічний період з минулого року близько 400 паспортів. Ветеринарно-санітарні паспорти встановленої форми видають всі уповноважені державні лікарні ветеринарної медицини, які у нас є на території Хмельницької області. Наталя Сідова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Так проходить репетиція новорічного інтерактивного шоу у Хмельницькому академічному обласному театрі «Ляльок». У цій кімнаті, розповідає головний режисер Юрій Чайка, в період новорічних свят планують облаштувати музей часу. Сьогоднішня репетиція – це в нас такий незвичайний проєкт. Наш другий поверх, він перетвориться в музей годинників, в музей часу. І глядач разом з героями буде потрапляти в цьому музеї в різні такі казкові перипетії. Зараз для музею збирають годинники, розповідає педагогиня-організаторка Хмельницького академічного обласного театру «Ляльок» Вікторія Земба. Ті механізми, що не працюють, відремонтують у театрі. Їх планують розмістити на стінах. Поки зібрали 6 годинників. Ми, власне, написали у себе на сторінках в соціальних мережах, попросили всіх містян. Ми хочемо кожний годинок підписати, від кого цей годинник, щоб і людям, які потім прийдуть до нас відзначати з дітками новорік, вони бачили, що вони також доклалися до створення цієї величезної казки. Годинники можуть бути будь-якого року випуску та вигляду, розповідає головний режисер Юрій Чайка. Ми збираємо як старовинні, так і сучасні годинники. Так, музей часу – це немає якихось меж. Так? Це можуть бути годинники, от нам вже приносили, да, яким по 100-150 років, такі дуже цікаві, древні. І також приносили сучасні. Це можуть бути настільні, напольні, пісочні, сонячні. Для новорічного шоу оформлять також вікна та двері зали. Робить це художниця театру «Ляльок» Юлія Жилюк. За її словами, з цих ескізів створять банери годинників. Годинники будуть об'ємні і вони будуть показувати час. На самому більшому банері буде зображена наша ратуша. Я хотіла її сюди, щоб вона була в цій кімнаті, так як я живу в цьому місті, я народилася в цьому місті. За словами Вікторії Земби, протягом року у Хмельницькому академічному обласному театрі «Ляльок» не було головного режисера. З Одеси на цю посаду запросили Юрія Чайку, який написав сценарій шоу. Як каже Юрій Чайка, в дорозі до Хмельницького виникла ідея про час. Знаєте, тому що, мабуть, це слово зараз дуже часто використовується. Сьогодні такий час, і це слово, да, звучить як і в новинах, так і між людьми. Сьогодні це, кажуть, не на часі, щось треба відкладати. То якраз от музей годинник, музей часу, він об'єднує всі якраз такі категорії. Юрій Чайка розповідає, музей часу запрацює у грудні, коли й проходитиме інтерактивна вистава. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.